Старі. Ага. А ви мого карася не бачили? Треба ж свято розпочинати, а його немає. Мабуть, шинок пішов. День гумор справляти, га? Ай, люди добрі, сміх та й годі. Хто ж це придумав таке свято? А ви знаєте, хто? Одні люди кажуть, що римляни, а другі люди говорять, що в Росії Петро Перший. Ха! Мабуть, веселий був імператор. Та де ж ти мій корабль, га? Саме гуртам я в дорозі, та й набрався я біди. Так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене. Де ти ходив? Хоч би мого побоявся. Дома чому не ночував, га? Люди тебе вже зачекалися. Ти, мабуть, забув, що ти не свято. Сидь. Люди добрі. Та ти ж набився. Дай набрався, як бобік блікса. Що ж ти таке за горе? Сидь, Дарко. Сидь. Тебе не переслухають. Дай слово сказати. Здравствуйте, люди добрі, знайомі, незнайомі, родичі і неродичі. А я не забув, що сьогодні свято. Ні, не забув. Я навіть знаю, як це свято називається в інших країнах. О. Знає. А ви людей повірили. А ну, каже. Щас. Одну хвилину. Так. В Італії називається він День телефонів. О. В Шотландії день зузулі. В Японії день кукли. А в Англії називається день усіх дурнів. О. А може ще знаєш історію цього свята? А як же? Що як же ж хочете? Я розкажу. Самий найбільший день жартів був в Англії. В Лондоні у 1960 році. О. Тоді десь кілька сотам лондонців надіслали запрошення на урочисте умивання білих левів. Навіщо? Слухай, так ці запрошені і своїми знайомими взяли осаду ворота Тауера. Але прочекали декілька годин, аж тоді зрозуміли, що над ними пожартували. От з тої пори воно й називається День усіх дурнів. Ви бачите, от, що він знає? Цікаво. І у нас сьогодні буде свято. Давайте запросимо веселими оплесками наших гумористів. Лук'яненко Валентина. Павло Глазовий, вечеря. Почалась весна ясна, тиха, щедра, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима близька, стукнув, грюкнув у вікно, полетіла миска. Дід був добрий чоловік, та крутий на вдачу, страву їсти не любив, знадто вже гарячу. Жаль картопельки старі, смажила ж на салі. З пересердя? Смажила ж на салі, з пересердя глек вона кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі.
заморожений жура. Був у жінки чоловічок, згорблений і хилий, через те й ходив до неї жора чорнобривий. Повернувся чоловічок у незвичну пору, довелося молодиці заховати журу. Заховала не в шкафу, не в дубовій боці, в холодильнику замкнула у одній сорочці. Чоловічок сів до столу, жінка вносить миску, покришила цибулину і гірку редиску. Чоловічок крутить носом, редьки мені мало, та й поліз у холодильник діставати сало. Смик за ручку, очахнувся, що це за потвора? Перед ним зубами класо задубілий жора. Жора чмихне, та як гаркне, зачини дубіно. Що ти витріщився на мене, не видав пінгвіна? Володимир Спіленко з гуморескою «Невдалий шлюб». Ну, нарешті, спав хомут, скінчилася мука, ухвалив учора суд з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо, все гудбай, моя мадам, бо здорова тещо. Я, звичайно, не святий, пив було з получки, а вони ж то, грім їх бий. Ох, скажу вам, штучки. Раз із другом, під ларком, випили по 300, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порогу проковтнув молоду редиску, борщ дали. Впоров одну, потім другу миску, третій раз розібрався, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би тещі та жоні мовчки все прибрати, а вони у крик мерщі. Вигнав їх із хати. Правда, дуже не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав, став на захист тещі. Шкірить зуби, як босяк. Ах, ти ж твар безбожна. Значить, раз я тут приймав, то вже й гавкать можна. Я вгамую твій порив, підлу твою душу, за ланцюг Сірка скопив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би тещі та жоні знять Сірка із гілки, не було б тоді мені тяжкої похмілки. Мучився 15 днів, ох, було ж і парко, їв кандьор і чорний хліб, не нюхнув цигарки. Там один із верхніх, нар, мав три передачі, а мені хоча б сухар принесли, ледочі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди, ах, поклявся я, навчу їх любити свободу. Повернувся звідтіля, чорний весь, ходючий, жінка зуби вискаля, те ще зерна лущать. На дивані вдвох сидять, неприступні, горді. А, прибув з поправки, зять, як там, на курорті. Вам, кажу, вам повсякчас смішки-пересмішки, у порібі у нас розвалилась діжка. Я навпіл, я бачив сам, та що за гірками. В хаті шум, у хаті гам сплескують руками, а потім у погрібник. Мелькали спідниці. Я слідом за ними скік, а попались киці. Час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть 15 днів і ляду хряб з розгону. Їм би висидіти срок. В погребі ж не пусто. Є морквина, бурячок, квашена капуста. Та і я ж не мертвий пень, серце в грудях маю. Передачі через день на штурку спускаю. 200 хліба їм на день, хвостик від тарані, а вони все ох та ой, в ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого, признався, я ж сидів. Хто чув мій крик? Чесно, всі 15. А вони 4 дні там були, на п'ятий
Довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію встиг викликати з району. Я досиджував за них іменем закону. Прощавай, невдалий шлюб, тещині молитви. Хату їхню не спалю, хоче б їх спалити. Прощавай, сірко, і ти своїм завзяттям. Хай нас спробуй знайти ще такого зятя. На сцені учениця другої школи Анастасія Шкута. Обмова. На розпеченому пляжі лає дама даму. Та яка ж це виховання? Та яка ж ви мама? Та скажіть же ви що-небудь своєму синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок. Дама гордо мовить, мій он вашим капелюшком жабеняток ловить. Свіжина. На базарі дядько п'яний, зуби вискаля. Наваліться, громадяни, продаю кроля. Літня жінка м'ясо нюха, хай боронить Бог. Скільки днів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить дядько, не жалій грошей, м'ясо свіже, він сьогодні ще ловив мишей. Своїми гуморесками вас вітає Саша Коробов. Учня другої школи Романа Гриценка. Є у мене телевізор, дуже гарна штука. Тут і фільми, тут і п'єси, тут тобі і наука. Увімкнулося недавно, немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено сталі, угілля і коксу, а потім стали показувати змагання по боксу. Мене така передача зразу ж захопила, бо, кажуть, фізкультура – це краса і сила. Вийшли, значить, два боксера, обидва здорові, кулаки в обох, неначе гирі двобудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий – 90. У вищого руки довгі, як от і голові. Видно, м'язиму під шкіру, хтось напкав картоплі. Нижчий руку високому потиснув, як другу, а той йому тиць під носа свого кулацюру. Закрутились, завертілись на узькім помості, гатять груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними біга третій, худющий, як тюлька. Він у них якийсь начальник, бо в зубах свистюлька. Саме таке зачухане навіки пропаща, а боксерам показує,
Куди бити краще? Бились, потомились. Перестали битися. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Це у них така виходить, краса сила значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці. Той, що нижче, як заїде вищому в описі. Ну, а вище, як підскочить, та з усього маху. Як увірве прямо в зуби, нижчого не вдаху. На додачу, як погладить кулаком голівку. Той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Отак прямо і гепнувся, ніби лантух проса. Іскри в нього полетіли із очей, із носа. Сидить, бачу, Белісія між людьми у залі і тихенько поглядає, що ж то буде далі. Не бажають лізти в драку, бережуть мундири. А свистюлька став і лічить раз, два, три, чотири. А той, що збив його, стоїть з кимось там базіка. За що, спитать, прибив чоловіка? Він же ж тобі поклонився і руку потиснув, а ти його, як довнею, по кумполу свиснув. Може, в нього малі діти і старенька мати, а ти його прикандичив, і що ж будеш мати? Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув, тобі глечик, а у нього, може, й череп тріснув. Як він діточкам покаже розбиту мор'яку? Вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Фізкультура, фізкультура, що ж ти наробила? Яка з тебе краса така, така з тебе й сила. Молодець! Одарко! Одарко! Ай, добрий день! Прийми мої щирі вітання. Вибачу, подарунок не могла зробити. У мене якийсь злодюга гроші вкрав. А де ж ти їх тримала? У бізгалтері. І оце ти не могла дати по вухам до того, що заліз ота туди, га? Та я ж думала, що він із хорошими намірами. Ну, тоді правильно. Ти ж все-таки ж гарна жіночка. А навіщо він мені здався? Як і без нього такого повний твір воно має. Я? У мене є пес, який гарчить. Ну. Попуга, який лається. І кіт, який шляється ночами. Ще мені тільки не вистачало нерозважливого немовлята, що у пазуху лізе. Та я вже й сама так закрутилася, що не знаю, до якої породи тварин відучусь. Тьона віженна! Не скаменіться ж, ти ж людина! Он глянь, яка хороша! Хіба я людина? Вранці встаю розкудлена, як вівця. На роботу біжу голодна, як вовк. За автобус чіпляюся, як мавпа, їду в ньому зайцем. Поки доберуся до роботи, перелаюся геть з усіма, як собака. Працюю цілий день, як вівка, тягну додому сумки, як верблюд, гарчу на дітей, як тигриця, сичу на сусідів, як змія. Хіба, яка ж я людина? Ай, і мій карасик приходить вечора. Роботи, підходить так до мене та й каже, вечеря готова, кисенько. Поки я так покормлю, обійду, лягаємо спати. І ще видимо. Він лягає в мене під боком, стусає мене, лікти не кричить, а ну подвинься, корова, розляглася. А я до серця не беру. Ні. А я беру по чергу. Та я почну доказувати, що я людина. Во! Так, грубонько, так. Ой, я й забула, чого до вас уже йшла? А позичте мені ту по чергу, бо ніяк своєї не можу зробити. Та може доведеться і мені комусь довести, що я гарна жінка. Пішли, сусідусько, пішли, я тобі дам, та може когось научиш. На сцені дівочий ансамбль «Вишиванка» з піснею «Чом я не хазяйка».
не хазяйка, щоб не господиня, на городі лобода, в хаті павутиня, на городі лобода, в хаті павутиня. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна, я, правда, люди, правда, я, господиня гарна, я. Ідуть люди на базар, та з мене сміються, що у мене в подушках ворони несуться, що у мене в подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна, я, правда, люди, правда, я, господиня гарна, я. Казав мені батько, звари мені борщі, а я йому не зварила, бо не мити горші. А я йому не зварила, бо не мити горші. Правда, люди, правда, господиня гарна. Правда, люди, правда, я, господиня гарна, я. Правда, люди, правда, я, господиня гарна, я. Ой, біля криниці дві сніжини в'ються, я й хлопці вдвоє нам не розминуться. Журавель високий підійма ведеться, я й сама не знаю, котрий з них до серця. Журавель високий підійма ведеться, я й сама не знаю, котрий з них до серця. Я йшла по воду без білявий, набирала вітря, помагав чернявий. А я кивкувала, не змагайтесь марно, ви мені обоє водоноси гарні. А я кивкувала, не змагайтесь марно, ви мені обоє водоноси гарні. Зацвіла крестяшки, знов червона ружа, ти дзвонзали цяня, геть мені майдужі. Бо я виглядаю третього заброду, що мені не хоче, дай носити воду. Бо я виглядаю третього заброду, що мені не хоче, дай носити воду. Де ж ти, козачинько, кучерявий гарний, може моє серце надіється марно. Що ж мені робити, ласківко, сестрице, капаються зоньки у цинку кривницю. Що ж мені робити, ласківко, сестрице, капаються зоньки у цинку кривницю. Зустрічайте ансамбль української пісні. Ой, Василю мій чубатий. Якщо Васю
на все згодні, сватай мене хоч сьогодні. Не дай це пусто марно, щоб не тратить жінку гарну, щоб не тратить жінку гарну. Не дай це пусто марно, щоб не тратить жінку гарну, щоб не тратить жінку гарну. Ой, Галино, чорноброва, розказав я твою мову. Не пора ти для мене, шукай собі бізнесмена, шукай собі бізнесмена. Та й заставило. Народна пісня «Ой, хотіла мене мати». Ой, хотіла мене мати саму зріху замість дати, а музики та маляра, ой, я мав дома господаря, а музики та маляра, ой, я мав дома господаря. Пане діло, я шукати.
так чоловік обіцяв мене назад все життя носити. А як? А як одружився? Обіцяв. Обіцяв, але ж тоді на тобі було оцієї фарби, наче менше трохи. І легша була кілограм на 20, напевно. Чхай на тебе! Ой, чоловіче! Ти знаєш що? Ти у мене прозаїчний. Слухай, а ти знаєш, що в сусідів вже відіка купили? Японський, кажуть. Кольоровий. А ти знаєш чому? Знаєш? Бо тому, що там є господар, розумієш? Господар. А ти? Він вранці і вночі. Гроші заробляє. Оно тільки подивишся, він там ото стоїть отам біля танка на машині отам. От горе. А ти, він даже і сьогодні, ти вранці поїхав вже на роботу копійку заробляти, а ти хропеш. Подарочку, Люба, не серце, сьогодні ж свято, а я для тебе, знаю, що я для тебе, хочеш дірку з неба дістав. Та навіщо мені твоя дірка, я тебе на землі не можу знайти, а то ще на небо забереться, га? Ти краще мені скажи, чоловіче, що ти зробив сьогодні за цілий день, а? Як то що? То те, ну, то інше, то чарчиночку сполосну. Слухай, ну а подивись, що ти мені у язика поле. Ой, люди добрі, штрійська. А як це в нас тобі потрапила, га? Ой, та знаєш, якось у коморі ненароком перевернув чарчину на полицю дерев'яну, та її язиком злизував. Дай я попробую тобі витягти. Ой, люди добрі, який же ти колючий, хоч ти поприся, а? Ой, ти знаєш, як голюся оцей кожний ранок, то почуваю себе на 10 років молодшим. Ой, люди ж добрі, кожного чоловіки як чоловіки, а в мене він тільки вранці прийдеться. Ти хоч раз для жінки попрився. Ти бачиш, що я плачу, хоч ти мене пожалів, хоч ти мене спитав, чого я плачу. Ні, в мене таких грошей немає. Ой, люди ж добрі, за що це таке законе? На сцені дует у складі Лесі Чоповської та Наталії Візюнок. Українська народна пісня «Спать мені не хочеться». Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, та нікому пригорнути молодої мене. Нехай мене той головить, а хто мене вірно любить, нехай мене пригортає, то кохання в серці моє. Ох, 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 хто кохання в серці має, ох, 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 хто кохання в серці має. І з-під хмизу на пічлізу аж лунаво хат йде. А хто мене вірно любить, то і на печі знайде. Я на піч, а він за мною, укриюся з головою. Відчіпися, прапований, цілувати знизу гарний. Ох, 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 цілувати знизу гарний. Ох, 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 цілувати знизу гарний. Жармати капустицю, жармати буряки, жармати.
моя мати. О-о-о-о, коли хочеш зятя мати. Дощі. Дощик, дощик, крапає дрібненько. Я ж думала, запорожець ненько. Я ж думала, запорожець ненько. Коли б знала, звідки виглядати, то б найняла, заставила стежку промігати. То б найняла, заставила стежку промігати. Аж і не ступає грібненько. Тож то милий, тож то любий дивитися ненько. Тож то милий, тож то любий дивитися ненько. Дощик, дощик, аж стріхи капотить. Розсердися, мій миленький, аж ногами тупотить. Розсердися, мій миленький, аж ногами тупотить. Розсердися, розгнівися, мій милий, на мене. А як гляне, серце в'яне і в нього, і в мене. А як гляне, серце в'яне і в нього, і в мене. Ой, уявляєш, любий, наша сусідка написала оголошення в газету. Ти тільки послухай. Зріла жінка бажає внести тепло. Ой, як воно, тепло і світло в твоє життя. Фу. Ти ба? І багато поступило пропозицій? Ні, тільки одна із нашої місцевої електростанції. Оце так, оце любов. З електростанції. Карасика, ти мене любиш. Ой, Дарочка. Ти вже 15-та сьогодні, хто в мене про це запитує. Слухай, а ти мене любиш? Одарко, Люба, чого ти мовчиш, коли тебе питають про щось? Та почекай, почекай, рахую. Та що ж це таке за гориця в мене, га? Беру, пресую, варю, консервую і вже 20 років, га? А мені, ти думаєш, це легше жити, так? Треба все те, що ти наварила, з'їсти, поїсти. Те, що виправила, то його треба ж якось вимазати, поносити чи що, як воно. Слухай, а чого ти мені костюма не випрасувала? Та випрасувала. Ой, брешеш, а чому до сих пір у кишені гроші лежать? Ей, люди добрі, вважай, що тобі пощастило. Слухай, Одарочко, а ти що подумала, я прийшов пізно вночі і оце із синцем під оком, а? Та нічого, я його й не бачила. Ти знаєш, чоловіче, якщо ти ще раз прийдеш пізно вночі п'яний, та проснеся вранці не з одним синцем під оком, а з двома під двома очима. Ой, Боже, Боже. Що ж таке воно буде робити? А ти тут? Чоловіче, ти куди пішов, ото, га? Ти куди пішов, питаю? Ще вернусь, час. Ні, ну ви... Та куди ти пішов? Ви, люди добрі, та ви подивіться, та що ж це за горе таке, га? Карасико! Ти куди пішов, ото? До кума пішов. До кума ж він пішов. Ой, добрий день. Ой, добрий день. Ой, свято вже ж вас кум. Ой, козак твій. Ой, як ти кому сміха
я ж тут горілочку, та вночі ж, ой, та по краплиночки ж. Мало того, що бутля перевернули, та ще й полицю згризуть. Ой, добре, побігли двору, звідки остатки? Ой, звідки остатки? На сцені вокально-інструментальний ансамбль міського будинку культури. She
Треті гаділі Майдану села Березянка. Проживає баба Гата, вільна громадянка. Бабу Ганю знає кожен, є на то причина. Бо без неї жити не може ні один мужчина. Печи!
бачить і розчетріпить та табаку курить. Ну, божий пішвину! Ну, на пазику не хвитайся! Хоч би ти знав, яка з тебе печення добра вич! Бери! Став його в піч, милашко! А то ж подивись, як воно замерзло! Бач, як трусить! Людинко, родинка, подивіться! От діда ви поражали піч на майку! Лавріне! Поможи своїй жінці! Бо дай би відтряся, але колося в піч не мерзє постави! А ми з мамою звідли спеч! Та показали на тебе! А то дала жінця з тебе! Ай, мовчи, курка, ти як щепа! Мовчи! Ти ж білоручка, а? Ти ж бог без приказу, без доказу, зробити нічого не можеш! Тому ну кажете, вона ж не прости, не сходи, не лісу тувати. А ти не сунцу, а носа, куди тобі не влазить? Я думала, ти багачка. Привезеш хату повну худоби, а ти привела дівчу й ту поперед обстрелу, а? А що, з'їла? Хукнула. А ви думали, я сліпо? Та не бачу. Як ви з'їдете тепер, вип'єте чашку вивіш. Та все огірком все й збора. А ти мовчи краще, злидня ти. Я думала, теж багачка, вона... Прийшла, тільки плямка біля за моїм столом. Добре, люди, добре, що ви не були? Ви зробили до тієї печі. А ти не дождіться. Забула, якого півдня обскукла. А хто мені поростягав? То ти свою печку. Не збіли привезти, та вони вже порпаються носами. Та подивися ж на себе, тобі ж і порпатися не треба, яка носяр. А ну сить, баби, розторохтілася, аж в ушах лящить! Сьогодні ж просто! Мусимо гостей приймати! О, чуєте? Хтось під вікно співає! А хто там? Не дай друга хата! Спекла?
та, мабуть, жере і насміхається із нас. Такий гарний, а під до нього ще й горілочки. Що? Га, що? А, хто це ти, брате? У мене з-під носа кабана вкрав. Так це ти, білоручка, прокляв? Моє порося зажарило, та своєму батьку підсовуєш. Чого тобі? Ах, ти недомірку! Так то ти чуже, брате, то ти на гаразд? А ну віддай порося! Яке чуже, брате? Щось я не второпаю. Твоя жінка соплі жувала, коли моя його в печі спекла і до столу подала. Та ти ще ж під стіл ходив, коли ми з Милашкою дружилися, а ти з Мотрею. Як рік одружені, а задушені, нічого не маєте. Ану віддай порося, чуське тобі, воно не твоє, та вже ж не твоє. Ану віддай порося, бо не дивитимуся, брат. Ти легше, брате, бо я й руками вмію махати. Ох ти, брате, начувайся, дивись, бо як покажу тобі, твоє порося, а де на ньому написано, що воно твоє, а? Та вже ж і не твоє, ви обоє, ледаш як ті сніпи, і за душею нічого не маєте. То таке твоє порося, воно сердешне і мордою на тебе схоже, ну подивіться. І очі вилупкаті такі, як в тебе, і ніс. Та не сперечатися за те поросьо, тут є кому його скидати. А ти, Милошко, Мотря, кидай, Милошко, та йди до нас, чарку вип'єш. Ви та дзюги, тістові, п'янючі. Я вам покажу, то ваші чоловіки з дітьми нянчаться, а ви з самого ранку напуваєтесь. А ти, брате, я тебе навчу, як чуже, брате. А ну йди отсюда, п'яніло, це блізона. Оце ж люди добрі. Одарці, печінками клявся, що п'ю сьогодні останній раз. Так вона сказала, що останній раз будеш в хліві ночувати. Ой, як надоїло мені в хліві ночувати, а колись же ж Одарка мене так любила. О, Карасику, розумієш, ну, пробач мене. Дурнувато, так страшно дома спати одні. Пішли додому. Пішли. Ой, чекай, чекай, ну. А дивися, он кайдаш з кайдашихою йдуть, наче привітати із святом когось. Де вони? Ой, вони! Ой, дід кубиться! О, заходьте! Та підемо празднувати далі, святкувати наше свято. Та будемо ще й заспіваємо, п'яно заспіваємо. Та й молоді згадаємо. О, кубе! Ну, давай на пошкодько! Ой, я на вашій милі, ой, я на
На цьому наше свято закінчено.